церква наша була та діюча. Так, ну. Наша була церква діюча. І в Дубшарі була закрита церква. Там забрали то усе від що тут усе з атрибутику, то що було в церкві, перенесли в Дубі. А то ті діди були такі старенькі, та й кучер Василь. Найперше був цей Гуцул Василь старенький, а потім кучер Василь, Джурин Василь. Були головами церкви, та й у той час треба було за церкву звіт давати. Так, конче, що кварталу ми давали, я давала за церкву звіт. Все, кілько що, які хто ж кілько обрядів проходило, я що кварталу інвентаризацію мусила в церкві робити, все списувати, теж давати в райвиконком. Все. Я ходила постійно. Лише правда, от як було, знаю, що був секретар райвиконкому, він ще тепер живий, 27-го року, князь Дмитро Петрович, то він і навіть з Франківська, як приїжджали тут з вищі, то казали, аби жінки за хрест її не йшли. То от то, що було, то я пам'ятаю. То я постійно ходила туди, все. Що треба було, відразу ходила до церкви. То що ви мусили писати, що хрестити не дозволялося? Хрестити значить, не дозволялося. Значить, ви писали, що не хрестили, чи як, у звітах? Фактично, хрестили, але ніхто не показував у звіті, та й було все добре, та й таке. Так мусило бути. Ну я зато кажу, у звіті так. Писалося, що не хрестили, що не хрестили, шлюби не брали. Всі постаралися хрестити. Ну то ясно. Ну, от. Шлюби теж не брали? У мене от двох хлопців було хрещені, але вдома хрещені. Так, аби ніхто не знав, то хрещені вдома, та й все. Та й так вічно, вчителі всі хрестили дітей, навіть цей в воєнкоматі один в воєнкоматі офіцер хрестив дитину в Дубі у нас, і мій Дмитр навіть кумом був, хлопчика хрестив. Ну. Кума Рожнятівська була, і у мене, я договорила з священником, прийшов вдома у нас похрестив, і Дмитр був кумом. Тому. Хлопчикові. Питалася по тому той, що дуже файний ріс хлопчик, такий чемний був дуже.